Італійська якість у медзакладах Кам'янського. Для міської лікарні швидкої медичної допомоги придбали діагностичну рентгенівську систему. Обладнання італійське, під нього облаштували спеціальну рентгенівську операційну. Рентген-діагностичний комплекс можна використовувати безпосередньо під час хірургічних втручань. Він оснащений двома моніторами, тож результати досліджень можна відразу виводити на екран. У цій лікарні допомагають і місцевим, і приїжджим, а ще нашим захисникам. Спочатку повномасштабного вторгнення тут лікували понад 2000 воїнів з різними пораненнями та захворюваннями. За рахунок коштів Дніпропетровської обласної військової адміністрації для лікарні швидкої медичної допомоги закуплено сучасний італійський переносний рентген-апарат. За рахунок коштів нашого міста проведено ремонт приміщення. На базі цієї лікарні проходить лікування мешканці Кам'янського району, міста Кам'янське, вимушені переселенці, а також наші поранені бійці. Апарат сучасний, енергоефективний, безпечний для персоналу. Має високі якості як отримання зображень, так і їх обробки. Можна проводити травматологічні втручання з приводу різних переломів, видалення сторонніх рентген-позитивних контрастних тіл, тобто уламки, осколки, кулі і так далі. Крім того, можна проводити урологічні втручання з приводу сечокам'яної хвороби, там видалення каменів.